Хто така Віталіна Ющенко? Я героїв все зроблю. Спочатку щось зробити, потім подумати. Гени грають свою роль? Мені здається, що вони мене роблять старше. Потім ти просто зникла. Але із-за того, що цей коронавірус прийшов. Чи є зараз оці вікна нарешті, які такі довгоочікувані для спілкування? Мені цього експірінсу от так от вистачило. Яскрава, жіночна донька впливових батьків. Коли вона з'явилась, папараці слідкували за кожним її кроком. Але в один момент вона зникла. Зараз, коли вона готова відверто говорити про себе, про своє життя і родину, про роки в тіні, вона тут. Сьогодні у Валевська шоу Віталіна Ющенко. Віталіночка, вітаю тебе, дорогесенька, вітаю. Віталіна Ющенко – старша донька третього президента України Віктора Ющенка. Впливовий статус батька відбився на всій родині. Журналісти слідкували за кожним кроком. Віталіна отримувала чимало уваги. А як інакше, адже її життя склалося із відвідування вечірок та модних показів, оточення зірок та відомих особистостей. Але раптом вона зникла з поля зору та зі шпальт видань. З'явилася вже зовсім іншою – мати трьох дорослих дітей. Бізнес-леді. У соцмережах вона транслює соціальне активне життя, особисте, залишаючи лише для себе. Я бачила, що постійно ти в цьому намисті. Я хочу з цього почати нашу бесіду, таку дружню. Чому ти весь час його носиш? На тренуванні вдома, на світських заходах. Ти будь-який образ доповнюєш саме цим перлиновим намистом. Що це за таке особливе намисто? Ну, перше, хочу сказати, що мені здається, що воно мені пасує. Це моя думка. На мою думку, воно мені личить. Але історія в ньому така, що колись давно мені його подарував тато. Я була маленькою, а і перли, начебто, ну, для дитини якось недоречно були. І вони чекали свого часу певного. І коли одного разу на якийсь захід, я не пам'ятаю, що це за захід був, мені тато запропонував, може, вдягнеш? Тоді, перше, я відчула якийсь свій такий вже оцінений зріст. Перехід так. З дівочого. Так, по-друге, що я дійсно чекала на ту мить, коли я можу його вдягнути. І з того часу, як я його вдягнула, я його просто не знімаю. Ні вночі, ні на тренуванні, ні не тому, що його кожного ранку беру і вдягаю, думаю про образ якийсь спеціальний. Ні. Він є кругом і є. Ще таке навіть вже ходить в мережах такий, як кличка, дівчинка-перлинка. Так. Так. Ну, напевно. Ну, це дуже, я думаю, гарна таке, скажімо, така асоціація із перлиною. Кожного разу, коли згадується ім'я Віталіна Ющенко, йде постійна ідентифікація з батьком. З Віктором Андрійовичем Ющенко. А скажи, будь ласка, хто така Віталіна Ющенко? Як ти про себе можеш сказати? Віталіна Ющенко – це? Ну, хто така Віталіна Ющенко, скоріше, найближчі скажуть, або люди, які знайомі зі мною. Як ти себе відчуваєш? Від того, що я донька такої великої людини, я тільки горжусь і пишаюсь ним. Ми батьків не обираємо, і батьки нас не обирають. Нас вибирає Бог для створення в певних родинах. Так. Я родилася в цій родині і дуже щаслива від цього. А ким ти себе відчуваєш, Віталіна? Це. Мати трьох дітей. Я тобі підкажу. Це мати героїня. І ще. Це очевидні речі. Мені так. Здається, що в кожної нормальної жінки є своє, на свій вік своя мати, своя доня, своя сестра, своя подруга, своя помічниця чи керівник.
Мені однозначно на це питання в мене немає відповіді. Я намагаюся бути нормальною людиною, нормальною мамою. Я навіть не претендую на краще, тому що це високі слова. І кожного разу я намагаюся вчитися бути мамою, тому що діти різного покоління всі. І старшою, наприклад, це кожного дня нова наука, як з нею поводитися. З меншою простіше трошки, тому що, знаєш, вже перейшов той етап. Але старший я то продовжую вчитись бути мамою. Коли всі тільки дізнались про Віталіну, ти тоді полюбляла з'являтися на модних показах. Серед твого оточення були світські левиці, таке яскраве життя, постійно в русі. А потім ти просто зникла на 6 років. Що стало причиною, куди ти зникла? На заходах я була лише тільки на тих, на які мене запрошували, і це було запрошення переважно моїх друзів-дизайнерів, тому це були модні покази. А на таких якихось більш якихось дискотеках, чи я не пам'ятаю, що десь я була так. Клубних, так. Мене на таких заходах не було. Куди ти зникла на 6 років? Вже після каденції президентства я зникла по декільком причинам. Тому що постійна увага і під постійним прицілом бути камер – це важко. Психологічно важко. Не тому, що ти робиш щось не так, не тому, що ти робиш все так, а тому, що ти не відчуваєш себе сам на сам. Кожній людині потрібно мати свій особистий простір. Коли ти його не маєш, тебе це дуже вимотує. І психологічно я втомилась від цього. Я не жаліюсь на це і не скаржусь. Це я просто розказую, розповідаю свої відчуття. А ще не менш важлива причина для мене – це підростаючі мої діти, які вже було троє, для яких потрібна була увага. На той час у мене склалося розлучення, і лишати на няню я їх просто вже не могла, тому що я бачу, що вони ростуть трошки не по-родинному. Не прививаються традиції, бо мами немає. Мама постійно то на одному заході, то іншими дітьми займається, то іншими справами займається, а до своїх руки не доходять. Свої, виходить, ростуть не так, як би хотілось мені, і не так, як прийнято в моїй родині тими традиціями, які привчили мене мої батьки і дідусі. А для нас в родині це, ну, це великий є, скажімо, культ поваги до старших, культ традицій, і тому для мене цей момент був важливий. Я розуміла, що якщо я зараз не віддам дітям свою увагу, то я їх можу втратити просто як потім надалі такі цінні людські особистості. В кожній родині є свої якісь правила. Все ж таки у вас не проста родина, родина президента. І окрім цього, до того, як батько став президентом, у вас були свої традиції, свої правила. Які це були правила? Розкажи, будь ласка. Правил як таких не було. Ми були якось всі чимось заклопотані постійно. І що стосується якогось проводження часу особистого, який був, хоч він ж як-не-як він є, і я не буду приховувати, що були ті вільні хвилини, вільні години, коли ми там проводили окремий час. Але у нас як правило чи традиція така, прийнято ходити в гості один до одного, друзі. Я, наприклад, в Києві була, ну, мало в яких закладах. Бо це не тому, що ігнорую, не тому, що у нас це не прийнято просто, ну, в родині. Ми ходимо один до одного в гості, кожна подруга моя чи друзі, вони готують, вони намагаються щось приготувати таке смачненьке. Коли ти запрошуєш, ти свої блюда якісь показуєш. Свої. Так, так. І це якась, ну, в цьому ми бачимо для себе таку камерність, якусь свою особистість. Тому що ти знаєш, ти ні під якою камерою, ти поводишся вільно просто від того, що ти знаєш, що ти, ну, тебе ніхто там не підстерігає, ніяку тобі там шпильку не засуне. Ти спокійно розповідала, що в дитинстві тобі не вистачало уваги батька. А ось коли хотілося провести з ним час, навіть домовлятись потрібно було заздалегідь про те, щоб зустрітися і провести з ним час. Це як взагалі для маленької дитини?
це скоріше було не дитинство, а вже юнацтво, юнацькі роки і трошки старше. І я не знаю, коли дитині чи людині найбільше потребує батьківська увага, чи коли вона маленька, чи коли вона стає більш доросла і ці пубертатні періоди. Тому що вченими вже доведено, що дитина років до 11 переважно нічого не пам'ятає, там якісь емоції чи факти якісь, навіть якщо їй було, ну, такі надзвичайні якісь факти не беремо, а такі якісь моменти вона не пам'ятає. Вона запам'ятовує все там після 11, 12, 13 і далі. Так, так. А чим ти компенсувала от цю... Брак уваги, скажімо так, брак спілкування. Як кажуть, найкращий засіб від депресії – це робота. В мене такої проблеми не було, тому що дійсно, слава Богу, на той час були живі бабусі і дідусі. І мене прямим ходом на Сумщину, там і городина, там всі, треба було купа чим займатися. І так до інституту я... Ну, пробувала в самому прямому значенні в роботі. Компенсувала час, коли приїжджали батьки, ми всі разом сідали за родинний стіл. Так само батько, вірніше батьки, приїжджали на вихідні, якщо це канікули були, я всі канікули там проводила. А вони кожні вихідні приїжджали, так само долучались до роботи, стомлені, зморені. Їхали назад до Києва 300 кілометрів і зранку на роботу. Але так всі сім'ї живуть. Тут нема нічого такого, о, приїхав, ой, помітна. Ні, не всі, Віталіночко. На сьогоднішній день, можливо, не всі. Але так. На той час переважно це норма життя була. Що діти у місті, онуки приїжджають, допомагають дідусям, так. Бабусям, а батьки працюють. Ну, так. А які зараз стосунки у вас з батьком? Чи є зараз оці вікна, нарешті, які такі довгоочікувані для спілкування, щоб вже поговорити по душам, вже в дорослому віці, ти вже мати трьох дітей? Так, але все ще не дожену його. В нього 5, в мене 3 ще. Ще все попереду? Ще попереду, я чула, ти хочеш ще. Я так, з Божою помічю, можливо, все буде ще. Зараз інша проблема, зараз пандемія. І він знаходиться в зоні ризику. Ми спілкуємося переважно в телефоні, оскільки якби ми жили разом в одній будівлі, це б інша справа була. Оскільки ми живемо окремо, діти мої ходять до школи, і хай я перехворіла, і я, ну, як говорять, що не захворюю, поки носіння, принаймні найближчим буде, часом, так, то я носій є. Так, і, так. Я все ж таки стараюся оберігати його і дітям забороняю. Не те, що забороняю, вони просто знають, що зараз, поки з дідусем, переважно ми на телефоні. Єдине, що у нас таке виключення було, день народження ми відсвяткували його в родинному колі. Це було не перевершено, тому що за останній час всі день народження проводились у великому колі. І з одної сторони, це дуже приємно, коли його друзі приходять і його однокласники, однокурсники, співробітники, всі там збираються, це приємно. Але такого свого камерного, як в цьому році, щоб за скільки років, ми не проводили давно час. Тільки одна родина, тільки самі, не вистачало тільки моєї молодшої сестри. А так, ну, це був чудовий день, і ми так з самого, ну, серед біла дня ми зібралися о 12-й годині і до пізнісінького вечора просиділи, прогортали фото. І вже такий момент, знаєш, настав не... І він там декілька історій розказував кумедних, але йому вже було цікаво слухати, що у кожного з нас, які курйози, які, що там вийшло, що там. Він так уважно прислуховувався до онуків, які там свої, на наш погляд, то смішне. Що за курйози? Таке смішне щось. Ну, вони якісь свої шкільні приколи розказують, що як там вони зарощаться, чи що там в них вийшло, що не вийшло. І на наш погляд здається, що це, ну, таке собі дитяче, що воно там таке. А коли вже з погляду я дивлюсь так на нього, а він так уважно слухає, так допитливо допитується, не просто послухавки, ну молодець чи не молодець, а так прямо зосереджено до кожного відношення таке було. І це, ну, я звернула просто на це увагу. Бо часом, коли багато людей, ти не встигаєш. Ну, у вас якісь... велика родина. От, до речі, коли ти кажеш, що родина, хто ці люди?
Хто? Хто ваша родина? Хто у нас п'ятеро дітей. Якщо рахувати, ну, в українській мові є, слава Богу, два значення – сім'я і родина. Моя сім'я складається, наприклад, з п'яти членів сім'ї. Родина моя складається, я не рахувала навіть з кількох осіб. А хто? Хто це? Хто в родині чи в сім'ї? Так, в родині. Ну, там. Родина, ми називаємо головою родини – це тато. Тато, дружина, мої сестри, брати, разом нас п'ять. Троє онуків, четверо онуків. Бачиш, я збиваюсь уже. Четверо. Так. Ну, і, на жаль, в цьому році бабуся моя померла. То я так була горда, що в мене бабуня була така, і в нас дуже такі тісні стосунки в родині були, але... Це та бабуся, що дивилась чемпіонати? Вона всі чемпіонати дивилася, вона... Хай з Богом спочиває. Так, вона... Спаси Господи. А скажи, будь ласка, коли у вас... Все ж таки, я розумію, що брак уваги батька, і вас багато, і кожен хоче увагу до себе. Все ж таки, ви з Андрієм від першого шлюбу батька, а троє ще діточок твоїх братів, сестер від другого шлюбу. Не було ревності? Я вже в такому віці була, що не було. І у Андрія. Просто хлопці у нас у родині, вони дуже дипломатичні, дуже такі смиренні, чемні, в хорошому смислі слова. Не тюті, не а джентльмени такі. І вони не емоційного такого складу характеру, як я. То я можу на там, спочатку щось зробити, потім подумати. От і хотілося, знаєш, от я тебе коли запитувала, Віталіна Ющенко. Це яка? Отут можна от якраз додати імпульсивна. Я емоційна, емоційна. Скоріше. Ну, імпульсивна теж можна сказати, що тут блокується. Спортивна. І тут я намагаюся, в мене характер спортивний. А яка Віталіна Ющенко мама? Адже три дитини – це треба вміти справлятися. Та, я розумію, що до ідеалу ми не прагнемо, тому що все ж таки це нереально. Всіляки трапляються в житті, і так трапилось в моєму житті, що мені інколи приходиться бути для дітей і мамою, і татом, і бабусем, і дідусем, і тіткою, і дядьком, і всім. Ну, тому що не завжди бувають в той момент поряд люди, які потрібні бути для підтримки. Домініка вже виросла. Домініка – хрещена мама моєї молодшої дитини. Ага. Я спеціально їх так поріднила, щоб вони ніколи не змогли розійтись. Щоб вона несла відповідальність завжди за свою сестру. Щоб вона про це пам'ятала і не забувала. Бо різниця в них все-таки 10 років. Ну, на той час мені здавалося, що це велика різниця. В яких вони стосунках? Діти між собою гарно мене дружать. Мені, слава Богу, це вдалося. Якщо у нас з Андрієм було таке, що до того часу, поки я на нього так дивилась, ми ще билися. Коли я почала так дивитись, вже я не замахувалась на нього, то у моїх дітей такої проблеми не було. Мені вдалося це. Ну, принаймні, навіть коли зараз вони вже більш там заднім числом дають правду, то вони не бились у мене між собою. Що ти перенесла з тієї родини, в якій ти росла? Які елементи виховання ти використала в вихованні дітей своїх? Що ти, які традиції, можливо, традиції, що ти взяла? Традиції нема тієї родини. Є батько, який подає традиції, які він як особа їх несе через життя. Він несе традиції в цій родині одні, в другій родині другі, в третій і там, чи в іншій інші. Ні. Він як особистість несе свій погляд, свої традиції, які йому привили його батьки, дідусі і предки. У нас це культ, дійсно. Ми називаємо батьків на ви, що я не зробила у своїй родині, мої діти мене називають на ти. І в мене на сьогоднішній день вже крутиться в думці, що я не права. А ти знаєш, це можна змінити? Ні. Можна в дорослому змінити. Ми так робили. Ну, це я просто тобі ділюсь своїм досвідом, що... Був в нас такий досвід. Але, тим не менш, вони називають тебе «мамо», «ти», правильно? Мамочко? Ну, мама. Мамуся. Коли чи як? Як? Ну, коли а як, як звертаються до тебе дітки? У нас, розумієш, така командна історія, що, наприклад, моя мала, менша доня, вона вирішила помінятися ролями, і я в неї доня, вона моя мама.
І це вже 2 роки так іде. Вау. І така історія. Їй, вона дуже така клопітка дівчинка. Угу. Дуже любить піклуватися. Їй не треба говорити, приглянь за цією дитинкою, бо якщо друзі там приходять, що це от подобається їй. То ти її називаєш мама? Я її називаю мама. А вона мама. Тебе доню? Доця. Доця? Так. Цікаво. От. Старша мама, мамуся, мамочка. І в неї недавно день народження було. Я кажу, доця, ти ж пам'ятаєш, що це день народження, в першу чергу, ну, свято мамине, не твоє. Ти маму згадуй. Вона каже, тільки за тебе, це твій день. Синок, я ж кажу, що він, хлопці у нас такі, вони більш... Він не емоційний, такий, щоб виражати. Стриманий. Він малює мені сердечка, там смс-ками пише. Але так, щоб... Або прийде просто обніме, мовчки, не... Без слів. Ну, інколи вони і не потрібні слова. Часом, коли бувають такі ситуації, там десь я звернула увагу, що якась така ситуація на дорозі була, що я злякалась і, ну, як інстинктивно подивилась на дітей, ну, інстинкт матері, і зразу, ну, руками тримати дітей. Дивлюсь, всі діти злякалися, Віктор не шелохнувся. Я кажу, Віть, тобі не страшно було? А в мене ж руки трусяться. Він каже, дуже, я ж сидіння вжався. Я кажу, чому тобі не видно? Він каже, я не показую своїх емоцій. Я не виражаю своїх емоцій. Я кажу, як ти можеш контролювати, виражаєш ти їх чи не виражаєш? Ну, це ж емоція. Він каже, ні. Я, наприклад, не розумію часом, коли і з ним була така розмова, кажу, ти мені, будь ласка, кажи, коли ти хвилюєшся, чи тебе щось хвилює, бо я часом по тобі не бачу, чи це тебе турбує, чи хвилює, чи потрібна допомога. Проговори мені, що ти відчуваєш, хоча б, щоб я розуміла. Якщо ти не скажеш, я не буду знати, я не зможу тобі допомогти. Ну, можливо, це якраз такий період в нього, коли він ще стримує так якось в собі емоції. Він такий з самого дитинства. А, це тоді вдача така, його індивідуальність. Він ніколи не ліз в якісь, ну, там, такі шкідні історії. Чи деякі кажуть, що в тебе там син, там він боягуз. Він не боягуз, він обережний. Він каже, я не знаю, що може трапитися, якщо я це зроблю. Ну, молодець, що я можу сказати. Але Євко, напевно, ну, у мене і тато, і брат такі, ну, у них дуже схожі, і Тарас, брат такі. По роду так. Скажи, будь ласка, мати 3 дітей із такою фігурою, дякую, неймовірною, це результат твоєї великої праці. Ти активно транслюєш свою спортивну позицію таку і відношення до харчування, тобто, ну, це тепер називають зоживка. А в хорошому сенсі цього слова, звідки в такій тендітній панянці стільки сили волі тримати себе в такій формі? Ти ж любиш попоїсти мак, любиш фастфуд, все, що ти, як ти кажеш, все шкідливе. Все, що шкідливе, це ти любиш, і воно має там свої посилювачі. Смакує все те, як ти тримаєш себе, скажи. Люблю, але дуже рідко вживаю. Самодисципліна – це крута штука. І коли стаєш старшим, треба... Відео. Де ти ці канати? Боже, це ж треба скільки мати сил. Важко. Не кожен чоловік це зможе. Що казати вже про тебе? Ну, кожен, не кожен. Крупненька така. Ти можеш сказати, скільки ти важиш і скільки, який в тебе зріст? Просто, ну, це подивіться, люди, це планка. Ви розумієте, що таке планка? І що таке віджиматися так? Це просто ураган, це дуже тяжко. Зараз 52 кілограми, я думаю. Скільки? 52. 52 при зрості? 62, метр 62. Ну, що можна, поаплодувати, я тобі аплодую. Браво, Віталіночка. Ти своїм прикладом, подивись, ти як дівчинка старшокласниця. Гени грають свою роль? Це я думаю, що гени грають, але грають в першу чергу... Це ти вдома? Це вдома, так. Це пандемія якраз. А це мене в Туреччині. Ми разом з меншою донькою. Я її починаю так теж трохи заохочувати до цієї справи спортивної. А вона? Менша спортивна.
У нас залюбки. Просто часом наші графіки не складаються по настрою. Їй хочеться чимось одним зайнятися, а в той час я хочу тренуванням зайнятися. Вона каже, я зараз, потім сама. Я кажу, давай не сама, давай разом. Важко себе примусити, але це чому? Тому що мені здається, що з кожним роком треба все більше давати на це уваги. На спорт, тому що як трошки виділяти часу, трошки запустиш себе, то тоді в два рази довше і важче його все надовжувати. Це правда. Як щодо косметологічних якихось процедур, що ти робиш, щоб виглядати так, гарно, в тебе досить свіже обличчя, і воно абсолютно не відповідає, скажімо, тому 18-річному віку. Що ти робиш? Можливо, якісь уколи краси? Можливо, 18 років я фарбувалась так, що... А як фарбувалась? Там от скільки тонального крему було, така бойова розкраска була, що як яка? Зранку, як на карнавал. Вісім тоді... ранку вже, тато як бачив, він каже, Ліночка, каже. А йому... Куди ти так збиралася? Йому не хотілося мене якось образити, чи я, ну, вирядилася просто... Він каже, ну, може, трошки зміниш якось. Каже, це ж ранок, це ж так ніхто зранку не фарбується. Якщо таке ж на цілий день. Куди ти така гарна йшла? Я як познаходила ті фото, так попросила їх заховати і нікому не показувати. Але, ну... На сьогоднішній день я не користуюсь ні пудрами, ні тональними кремами. Чому? Мені здається, що вони мене роблять старше. Користуюся я послугами косметолога. Це плазмотерапія. І воно називається біоревіталізація, але це поверхнева така назва. Насправді, це моя косметолог робить свій коктейль з вітамінів по її рецепту, і цими вітамінками роблять укольчики. Укольчики такі, да. Маленькі роблять. А плазматерапія – це беруть з вени кров, виділяють плазму і теж роблять. Ну, це дуже популярна і дуже дієва процедура. Получається, що це своє натуральне і так. Найбільш ефективне. Що. Мені здається, що поки цим можна допомогти, то чому ні? А по-друге, це моя така теорія, що все, що через кров воно діє, все, що зверху, це тільки марні викинуті гроші. Це моя особиста точка зору, я ні до кого нічого не це практика, нав'язую, напевно, але показала. Можливо, на когось по-іншому впливають. А як щодо пластики? Як ти відносишся взагалі до пластики? Нормально, я відношусь до пластики і думаю, що колись, якщо прийде час, то поки ще час просто не прийшов, я не робила жодної пластичної процедури, що, між іншим, звинувачують у цьому доньку мою, що вона робила, ніс робити, це ринопластика називається, да? Нічого вона теж не робила, крім того, що тишком-нишком зробила собі ін'єкцію в губи, за що і трошки наганяю і отримала. От. Ну, пообіцяла, що більше робити цього не буде. Взагалі, у вас в родині всі дуже вродливі. І тому я вважаю, в принципі, це моя особиста точка зору, що кожен, що хоче, те і робить з своїм тілом, тому що він володар в даному випадку. Ну, як то кажуть, власне, моє тіло – моє діло, але… Абсолютно, абсолютно. А чи погоджуєшся ти з тим фактом, що спорт дійсно допомагає виглядати більш молодшою? Звичайно. Чому? Звичайно, мені здається, що давай він повинен бути в міру, знов-таки в міру кожного свою, тому що у кожного своя міра. Ми з тобою перед ефіром говорили за воду, і всім відомий факт, що воду потрібно пити там, нам, наприклад, з тобою 1,7 в день. Я не можу випити і 7, не просто 1,7, а і 7, і 5 не можу випити. Але коли займаєшся спортом, я п'ю воду, і дуже багато п'ю води. Спорт, коли ти рухаєшся, кровообіг по всьому тілу, він
бігає пропорційно. Кругом кров попадає туди, куди їй потрібно. Коли ти на роботі, ти сидиш в такій позиції, дай Бог, щоб воно правильно і стільки, скільки потрібно, добігало в життєво необхідні органи. Скажи, будь ласка, ти досить посилено так вже, ну, принаймні рік, те, що ми бачимо, і я особисто спостерігаю по твоїх соцмережах, займаєшся спортом прям систематично, 5 разів на тиждень, це стабільно. Чи не було в тебе такого бажання стати, можливо, там, ну, якийсь фітнес-марафон провести, фітнес-тренером стати, прям професійно взятись за цю справу, тому що це таке хобі, яке вже може перерости в щось серйозне? Я почала висвітлювати це 2 роки назад, тому що багато моїх друзів почало писати мені відгуки, що це їх мотивує. І не просто говорили якісь там слова, які я не відчувала чи не бачила, а вони присилали результати, що ось я от почала займатися, інколи не хочу себе там піднімати, але я дивлюсь на тебе, як ти встаєш, так і я встаю. І тут 10 кілограм пішло, у когось 15, у когось 20. Так отож, тим паче, не хотілося стати фітнес-тренером, тому що мотиватор, ментор ти вже є. Щось... У мене якась ідея була така, щоб створити такого сімейного типу спортивне тренування, щоб заохочити на вихідні, або у вихідні, або під час пандемії. Або, ну, такі вже випадки є, і ми знаємо, що це ніхто, скажімо, не застрахований від того, коли ми будемо сидіти вдома, коли нас випустять чи коли не випустять. Так той момент, коли ми будемо сидіти вдома, щоб нам не було скучно, а вся сім'я могла бути пов'язана одним з одним, якоюсь одною там спільною справою, так? Так. І це в моєму це випадку було якесь спортивне, як сказати, спортивні заняття, які задіяні, наприклад, що одна людина не може вправу виконати без іншої. Тобто, якщо 3 члени родини, то тільки в 3 можна зробити цю спортивну вправу. Якщо 2, то 2, якщо 4, то 4. Ну, така задумка була. Ну, поки я її відклала в сторону. Ну, я тобі бажаю, щоб ти все ж таки втілила, тому що справа дуже прекрасна, на мій розсуд, тому що це впливає на стан здоров'я. І таким ланцюжком іде далі, далі, далі. Люди оздоровлюються фактично завдяки от твоєму прикладу. Ти маєш такі серйозні, ну, напевно, на першому щаблі в тебе сімейні цінності. Я вже не вперше про це чую, це в кожному інтерв'ю ти говориш про це. І я знаю, що ти багато років їздиш в табір зустрічаєшся і живеш разом з сиротами, і про це дуже мало сказано. Одного разу ти хотіла поїхати на море, але так сталося, що тато твої плани змінив. Так, це був і це змінило твоє життя назавжди. Так, ти кожне літо правда проводиш з дітьми з сиротами, являєшся провідником, проводила, так? Провідником між дітками і вихователями. А зараз ти плануєш знову ж таки проводити з дітками в таборі, з дітками-сиротами часом? Зараз цей табір моїх друзів діти вже проводять, бо провідники вже діти ж мають бути між дорослими. Я вже з категорії дітей там трохи вилетіла. А я займаюся соціальними проєктами напряму і вибірково зараз. Я глобальними проєктами не займаюся. Чим ти займаєшся? Розкажи. Це якісь точні проєкти. Зараз допомагаємо. Ну, є такий притулок для диких тварин. Я з усією повагою до всіх людей літніх, до дітей з вадами, до дітей, які без повноцінної родини виховані, до хворих людей, з великою шаною і повагою в першу чергу. Думаю і чим можу дбаю, допомагаю, але є і брати наші менші, з яких, якщо думають в кращому випадку, то в останню чергу, або й взагалі не думають. На жаль, люди, які мають достаток, купують собі такі забавки, як тигренят, левенят і таких, скажімо, королів природи,
з якими через рік, через два вони справитися не можуть. І ці тварини виростають в таких і живуть в таких умовах. Я навіть описувати не буду. Хто захоче поцікавитися, у Фейсбуці є сторінка «Притулок для диких тварин». Як? «Притулок для диких тварин». Притулок для диких тварин. Так. Так. Яким чином ти допомагаєш? Я шукаю людей, які небайдужі до цих тваринок, тому що там скалічені тварини, яких тигри з перебитими хребтами, з лапами, яких в природу дику їх випустить неможливо вже. І утримувати такого звіра, ну, повірте мені, що це... Пожиттєва реабілітація, фактично. Так, їм треба їжу, наприклад, давати певної температури, вони повинні жити в певних температурних умовах. Ну, багато чого там потрібно, але це моя подружка, цей притулок знаходиться на території кіноспортивного клубу «Магнат». Я думаю, що ти чула, можливо, і була там. Так, так, я була. Вона сама волі, не по неволі, людина, яка любить тварин, особливо на коні її взагалі призвання. Спочатку завезли медведя, потім тигра завезли, а потім так склалося, що всі подумали, що це є притулок. І вона сама за свої кошти почала створювати для таких контрабандою, які забрані тварини. Ну, там безслісно на них не глянеш. Я просто, я ледь вже сижу, якщо чесно. З Чорнобиля, коли пожежа була, поназвозили їх, їй тваринок, їй таку маленьку, одну тих іконів. По-друге, що я ж кажу, що до них в останню чергу доходить будь-чия допомога. І тому я на них так і ними так і... Віталіночко, зараз маєш таку можливість. Давай звернемося до глядачів. Чим вони можуть допомогти оцим тваринам з перебитими хребтами, які нікому не потрібні, яких викинули на вулицю. І тепер пані Наталі, і ти, і інші там небайдужі люди опікуються. Чим можуть допомогти глядачі нашої передачі «Волівська шоу» і каналу «Правда тут»? Я думаю, що найкращий спосіб допомогти – це звернутися на сторінку до Наталі, на Наталя Бутенко «Приют для диких тварин», і написати їй самі, що потрібно. Тому що я за таку допомогу. Не хто чим може, той хай прекрасно допомагає. Друзі, він сам хоче принести, так, хай приносить. Може копійчину передати, так, хай в ті руки прекрасно передає. Друзі, заходьте обов'язково на сторіночку, допомагайте братам нашим меншим. Скажи, будь ласка, для людей кожен обирає сам. Допомагати комусь, не допомагати братам меншим, чи комусь протягнути руку, чи просто добрим словом. А хтось взагалі нічого не робить, живе для себе. Але є люди, в яких допомагати – це як життєва місія. В тебе це місія? Ти можеш так сказати це про себе? Ну, я про себе це так, мабуть, некоректно буде говорити. Чому? Ну, тому що це якось... Це не его, це просто констатація факту, це воно так і є, ти ж допомагаєш. Мені здається, що кожна нормальна людина, вона повинна так діяти. Це норма життя, допомагати тому, хто в чомусь потребує допомоги. Особливо, якщо ти можеш допомогти. Угу. Я ж теж не можу всім допомогти. Ну, я не можу дати ту допомогу багатьом, яку потребує людина. Але я принаймні можу звернутись до когось, хто може допомогти. Принаймні спробувати звернутися, принаймні спробувати допомогти. Можливо, це й не вийде. Але ну, я думаю, що це позиція правильна – спробувати допомогти при можливості. Розкажи нам, що таке Віта Ю? Оці купальники – це капсульна колекція, яку ти випустила минулого року. Це твоя перша така втілена мрія, чи, можливо, це була мета, така бажання. Розкажи більш детальніше про це. Колекція виникла за час пандемії. Ми бачимо фотографії, дуже красиві. А з якраз капсульної колекції, так? Так. Під час пандемії я задумала, що скоро літо, треба купальники, як і всі дівчата, бо ми ж не ходимо там
кожного сезону дівчина намагається собі якийсь інший купальник придбати, правильно? Ну, звичайно. Принаймні, намагається. І цей раз думаєш, скоро на море, а купальника нема, треба. Що не подивлюся, там одні ниточки, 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 ниточки. Я вирішила через себе, для себе створити купальники. А потім я подумала, що я не одна така. І я можу спробувати це зробити для широкого загалу. Українок і не тільки, так? Так, мені трошки це було, як би мовити, так страшнувато робити, тому що одне діло я сама собі створила, сама ношу, і це моє діло. Але ж сукня, в якій ти сьогодні прийшла до мене на передачу, це також так. Твоїх фантазії творіння, так? Так, так. Тому на широкий загал і на осуд трошки було страшнувато давати. Але вже після того, як воно вийшло, вийшла ця колекція, вона вийшла не повна. Ще це її вийшла половина, повна презентація. Чому? Повна презентація її буде, я маю надію, з Божою допомогою до літа. А друга частина її буде для жінок з проблемною шкірою. Які мають алергії на сонце, або будь-які там шрами, цікаво. Чи ще якісь свої там причини. Такого я ще не чула, це щось оригінальне. Чи ще якісь причини свої, при яких хочеться і бути разом з усіма на пляжі, і не почувати себе дискомфортно. А це друга частина, і потім я її хочу поєднати, і вже тоді представити як повну колекцію. Так. І ще ти хотіла запустити фітнес-лінійку одягу, так? Так, я її, коли в принципі, вже зробила. І зробила я її декілька місяців тому назад. Не вистачає там 10% доробити. Але із-за того, що цей коронавірус прийшов не в той час і не в ту мить, коли я якраз була в цьому процесі, захворіла коронавірусом, і мені це все зсунуло. Але графік. Нічого, все ж таки ми чекаємо. Зараз дороблю і обов'язково воно вийде, бо воно вже зроблено. Його там треба тільки декілька речей доробити. І мої друзі-спортсмени погодилися і презентувати. Зараз я пропоную подивитись нам відео з тобою. Давай подивимось на екран. І... Відірвати світ землі під крилом авіаліній. Якраз і зйомки були секретні. Там в тумані тато відвідав відрядження, а цей хліб був секретний, він не знав. Я так боялася, що в ньому по борту не передали, що там знімається, бо видно було, що зйомки. Тільки я і небо синє. Скажи, будь ласка, що це за кліп? Секретний такий сюрприз-кліп. Це ж пісня Наталії Могилевської, відома, добра пісня. І я пам'ятаю цей момент, коли ви зустрілися в одному з ресторанів столичних з Наталкою, як ви обіймались, і вона каже, дівчинка моя, і у вас такий був зв'язок, і все те, як це було. Скажи, будь ласка, для кого цей кліп було відзнято? І я бачу твою реакцію, як ти так... Що співає тільки сама, і тільки в машині. Це був такий експеримент для рідних. У мене прям фобія була до того, щоб на широку публіку не співати. Я ніде ніколи не співала. І прийшов час день народження тата. Це скільки йому тоді було? Не пам'ятаєш? Це тоді, коли ми їздили разом на ігри патріотів. На наступний день ми з тобою разом сиділи в літаку і летіли на ігри патріотів. Так, це за день до ігрів. І ми його відзняли, і поки ми були на іграх, то його монтували. Я прилетіла, і він вже був готовий тоді до показу широкого. І це було як подарунок на день народження. Що ніхто нічого не очікував, тому що де я, де мікрофон, бо перший раз ми зайшли на студію, і я побачила мікрофон, і я втекла. Хто записував? ПБшку. ПБшку. Ну, Володя майстер, що сказати? Швидко перший раз, допомагає? Ні, ми з Володією поздоровались перший раз, він показав, де мікрофон, і я кажу, дякую, до побачення. Розвернулась, пішла, руки трусяться. Наталка каже, ні, так діло нікуди не піде. Так не піде, давай день-два. Відійди і поїде. Не думала, пропонували що випити для хоробрості?
Ні, це категорично було як моя букалу? Позиція. І... Та ніяких уроків не було. Ні моя, ні її категорична позиція. Я дома боялася. Я боялася сама навіть себе почути. Не просто, щоб хтось мене почув. Сама себе я боялася. А чия ідея була? Тому що, як ти знаєш, коли ти чуєш свій голос з іншої сторони, він звучить незвично. Не так, як ти себе чуєш. От, і я чия думала, ідея? Що Наталка забулась, думала. А вона не забулася. Вставай, поїхали. Ідея була така, що ми з нею сиділи, вона запросила в гості, і ми з нею сиділи просто, ну, свій такий дівічник. Дівчатам ми з нею сиділи, вона одне розказує, друге, ну, слово за слово. А потім вона каже, слухай, в мене, каже, передали мені декілька пісень, давай послухаємо, яка тобі сподобається, скажеш, мені треба там для альбому, твоя думка мені потрібна. Це якраз була друга пісня, вона ще ніхто її не чув, ніхто, ніде вона не крутилась. Я кажу, Наталка, це моя пісня. Каже, заспіваю. Вона, ну давай. Я ж тоді думала, що я герої все зроблю. А тоді виявилося, що я герой собі так, собі. Але на другу спробу і Володя, і Наталка мене сказали, що мікрофон не кусається, все нормально. І ми з декількох дублів записали. Вони, Володя тільки сказав, каже, слухай, така важка пісня, каже. Ну, каже, як ти ні одної ноти не знаєш, і попала у всі ноти, каже. Ну, так... Він каже, давай, каже, якщо хочеш, я за місяць тебе співачку зроблю. Кажу, о, ні. Тобто ти бажання продовжити кар'єру співачу? Тебе поки не немає. Можливо, я захочу. Можливо, я захочу ще колись, бо мені сподобається якась пісня, і знов таки якийсь надлом собі зробити, переступити це. Але мені цього експірінсу от так от вистачило. У мене є дитина талановита. Я готова їй допомагати. Ви можете навіть дуетом заспівати, і повір, це буде мати великий такий гарний резонанс, тому що мати і донька – це особливий зв'язок. Я думаю, що якусь таку пісню можна було би записати, таких це мало ідея. Пісень. В одному з інтерв'ю, Віталіночка, ти сказала що, таку фразу дуже цікаву. Дитині буде краще, якщо мама спокійна, врівноважена і довольна, але проведе з дитиною 2 години. І це буде краще, ніж 8 годин, коли вона буде розстроєна та ображена. Ну, чи є тут здається, певна що... відсилка до особистого твого життя? Та, звичайно, є. Звичайно, тому що до жіночого щастя. Ми ж всі люди. У нас ти дітям не можеш інколи передавати свої проблеми, свої настрої. Так, як вони дійсно в тебе сидять. Але невербально, ми ж відчуваємо. Відчуваємо, тому я і кажу, що краще інколи. Я не кажу, що це в постійному прикладі має бути, на постійній основі. Але краще інколи дати якісну там, годину спілкування чи 15 хвилин, чим 8 годин в якомусь ну, нервовому стані засмикувати і себе, і дитину, і на вимушені якісь... посміхатися тоді, коли тобі не посміхається, і ця дитина відчуває, як ти кажеш. Так, невербально. Якісна година – це яка? Коли це що? Ти так зараз розказала, якісна година? Це тоді, коли не вимушено. Це тоді, коли відбувається спілкування природи. Наприклад, чому я такий час для себе обрала, коли, ну, як ви говорите, затихла. Це тоді, коли почала приділяти увагу от своїм дітям. Я відчула, що їм катастрофічно мене не вистачає. Я відчула, що вони стають далекі від тих принципів і норм, які прийняті в моїй родині. Вони начебто мої діти, але поводять зі мною, починають поводити себе не так, як мені б хотілося. Ти присвятила материнству всі ці роки. І я ці роки намагалася дати, як кажу, нарочно намагалася, тому що я це... Час покаже, чи мені це вдалося, чи не вдалося. І одне з цих часів – це, наприклад, відвозити їх до школи або забирати. Час невимушений. Ти їдеш по дорозі, ніхто тебе не посадив і не сказав, сиди тут, давай поговоримо щось. Ні, ти сидиш, їдеш в машині, як в тебе там справи. І ти теж невербально бачиш, який у дитини настрій. Бачиш, що засмучена дитина. Так чи інакше,
ти допитуєшся, докопуєшся, щось сталося. Тому що дітям важко сказати батькам про свої проблеми. Їх думають, що їх сваритимуть, чи їхні проблеми не такі проблеми, як здаються. Та, ну, всі, є різні причини, по яким діти мовчать і замовчують свої проблеми. Скажи, будь ласка, ти була, і ти казала, що і за батька, і за маму, і за бабусю, і за дідуся. Чи зараз є в твоєму житті надійне плече, чоловіче, яке тебе підтримує? Є. Ти можеш себе назвати щасливою, скажи є, мені? Є, і дай Бог буде. Щастя – це ж таке, його можна тільки заднім числом назвати щасливою. А на зараз, прямо зараз. Хто ти зараз? Я, в принципі, дякую Богу за все, що відбувається. Тому що це не слова, це моя точка зору, і я впевнена в тому, що навіть якщо трапляється щось погане, на сьогоднішній день я можу відчувати це найтрагічнішою історією в моєму житті, вона все рівно приведе до кращого. Просто треба трішки зачекати. Ти оптиміст? Я хотіла б сказати, що я раціоналіст з невеличким оптимістичним поглядом. Віталіночка, дякую тобі за щирість. У мене наостанок є бліц для тебе. Це швидкі запитання, на які треба відповідати швидко, не задумуючись. От що перше прийшло в голову, те й кажи. Добре? Спробуємо. Але перед тим, як я задам тобі ряд запитань, є таке ще у мене питаннячко, дуже хочеться його задати, тому що хочеться показати людям тебе з різних боків. Чи відвідуєш ти психолога? Ти сама собі психолог? Ні. Не сама собі психолог, я віруюча людина, я ходжу в церкву, і там психологи називаються батюшки. В тебе є духовний наставник? Обов'язково. Духівник. Духівник. Гаразд. А тепер бліц. За що ти вдячна батькам? Швидко відповідай. Ну, за те, що я є, за те, що народили мене. А собі за що вдячна? Собі я ще поки не вдячна, мабуть. Це одна із головних причин, теж ми з тобою трошки на початку спілкувалися, що така в мене була проблема навчитися бути не ідеальною. Мені постійно хочеться, не те, що хочеться, а я намагаюся від себе витягувати максимум. А цього інколи не потрібно робити. Що в тобі найбільш неідеально, на твою думку? Не знаю, скажуть, що зараз придурююсь, але мені не все подобається ще в своїй фізичній формі. На кого більше схожа, на маму чи тата? Я схожа періодично на тата, більш, я думаю, що мімічними жестами і інколи поглядами, а на маму я посмішкою дуже тобто подібна. Ну, часом отак от цю частину дивлюсь на фото, то мені здається, що схоже 50 на 50. Що тебе може заставити посміхнутись? О, я як поплакати мені на хлібом не годують, так і посміятися. Ти плаксива, а посміятись? І сміятись так само люблю. Яке бажання ти востаннє загадала? Це таке не можу я вам сказати. Ну, хоча б натякни. Чого стосується? Особистого? Це особисто, але вона більш духовна, ніж духовного плану. Найдорожчий подарунок, який ти отримувала? Ну, це перли. Успішна жінка – це? Щаслива. Дякую тобі. Дякую тобі, Наталочка. За цю надзвичайно щиру, теплу розмову. Я тобі бажаю, щоб було якомога більше причин для посмішок на твоєму обличчі, для твоїх сяючих очей. В нас ще в рамках програми є така традиція, дуже гарна, коли гість дарує нашим глядачам подарунок від себе. Що би ти подарувала від себе нашим найактивнішим глядачам? Можливо, купальник? Я про це якраз і думала.
Давайте купальник. Дорогі друзі, всі, хто хоче отримати з рук самої Віталіни Ющенко оригінальний, неповторний, унікальний купальник, прошу вас бути найактивнішими, задавати свої запитання під цим відео на YouTube-каналі телеканалу «Правда тут». І ми оберемо найкраще запитання, і ви отримаєте до літнього сезону унікальний подарунок. До зустрічі, дорогі друзі, в моїй програмі сьогодні була чарівна і неймовірно глибока Віталіна Ющенко, мати трьох чудових дітей. Я хочу вам нагадати, що ми виходимо кожної неділі о 20:00, тож чекаю на зустріч з вами у Валевська шоу. Дякую тобі, Віталіночко. Дякую.